Ну, по-перше, я хочу вас привітати з тим, що ми вже пішли далі в боротьбі з корупцією. Я впевнений, що це наші не останні кроки. Ми на цьому не зупинимось, будемо йти далі і далі, далі. По повному викоренню корупції в Україні. Це по-перше. По-друге, я хочу трошки вернутись в історію назад щодо себе. Чому? Ви зараз це почуєте. В свій час, коли я курував кримінальне провадження відносно Бориса Колєснікова, одна дуже поважна людина мені казала: «Ти не розумієш, що ти робиш. Ти купив собі квиток на війну». Ви знаєте, ця війна йде і досі. З різних партійних висловів, партійних прослов'як лунають на мою адресу різні звинувачення. Але я впевнений, що ви будете переконані, в тому числі і сьогоднішнім брифінгом, і надалі, що дійсно ця війна, але в цій війні буде переможцем тільки закон. А тепер я хочу надати слово заступнику начальника управління, котрий особисто вів цю справу. Наразі я вам повідомляю, що справа закінчена. Зараз справа знайомиться як Мосійчук, так і його адвокати і потерпілі. Але на що хочу звернути вашу увагу. Якщо ви бачите, то шквал критики зі сторони пана Яшка та радикальної партії трохи спав. А справа він тільки тому, що вони знають, чого не знаєте ви. А зараз ви про це дізнаєтесь. Будь ласка, Сергій Миколаївич. Доброго дня всім присутнім. Я є керівником групи слідчих Генеральної прокуратури у кримінальному провадженні щодо народного депутата України Мосійчука Ігоря Володимировича. Нагадаємо, що 17 вересня Генеральної прокуратури України спільно з Службою безпеки проведено спецоперацію, в результаті якого було затримано народного депутата Ігоря Мосійчука. Того ж дня пред'явлено йому було підозру у вчиненні низки кримінальних правопорушень, таких як хуліганство, нанесення побоїв, погроза насильством та вбивством. А також одержання неправомірної вигоди, тобто хабара в особливо великому розміру. А саме це 100 тисяч гривень та 349 тисяч 500 гривень. 22 жовтня це кримінальне провадження завершено. І на даний час, як повідомив генеральний прокурор, триває ознайомлення всіх учасників цього процесу із матеріалами провадження. Хочу запевнити всіх, що затримання, а також всі інші слідчі дії у цьому кримінальному провадженні було виконано виключно з дотриманням норм кримінального процесуального законодавства. І при цьому будь-які права того ж Мосійчука не були порушені. Після ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, це кримінальне провадження було скеровано до суду для розгляду по суті. Враховуючи суспільний резонанс, викликаний розслідуванням цим злочином, а також продемонстрованим відео у Верховній Раді, можу повідомити, що на даний час проведені всі необхідні експертизи, якими доведено про те, що це відео не сфабриковане, не сфальсифіковане, монтажуючи будь-чого з цим відео не було зроблено, що підтверджується висновками експертиз. Більш того, хотів би повідомити про те, що сам Мосійчук в ході досудового розслідування визнав фактично про те, що він отримував хабарі за тих обставин, які викладені йому повідомлені про підозру. І ще хочу вам наголосити, що ніяка партійна належність, будь-то Мосійчук, Корбан, інша людина чи громадянин України, який скоїв будь-який злочин, буде стояти перед законом. І невідворотність покарання, незалежно підкреслю, від його партійної належності, буде обов'язково дотримана. А тепер хочу перейти конкретно до подій, що мали місце в Дніпропетровську. Ви знаєте, що вже не раз по вам повідомлялись і на брифінгах, і так, що дійсно в цьому місці, і не тільки в цьому місці, а в місті в Одесі, в місті Києві, в Харкові, була проведена широкомасштабна спецоперація, де були залучені
слідчі Генеральної прокуратури України спільно з працівниками Служби безпеки України. Кількість вам теж повідомлялась, вона дуже велика, тому що ця операція готувалась дуже ретельно і має під собою ґрунтовні підстави для її проведення. Наразі, сьогодні в суді буде вирішено питання про обрання запобіжного заходу двом особам – це Корбан і Кошляк. Я хочу вам сказати, що затримані не всі особи, котрі планувались. На жаль, деякі особи змогли втекти. Яким чином це сталося, ми зараз виясняємо. Але я підкреслюю, що вони далеко не втічуть. Вони будуть знайдені і покарані. Відносно того, чи були виконані всі процесуальні вимоги, я вам заявляю відповідально. Усі процесуальні норми при проведенні обшуків, при проведенні будь-яких інших розшуково-слідчих дій виконані в повному об'ємі, об'єктивно і законно. Вам це вже казали не раз, але я знаю, що деякі партійні сили хочуть це видати за якийсь там партійний тиск будь-на кого. Я цього не допущу ніколи. Щоб ви знали, якщо ви не знаєте, що сьогодні у Верховній Раді була спроба визвати на допит кілька представників опозиційного блоку. Це пан Вілкул, це пані Королевська, і викликався на допит ще одна людина служба, викликалася МС України, Новинський. Я не знаю, як це було насправді, там я там не був, але окрім того, були послані повістки на 4-5 листопада про виклик цих людей до Генпрокуратури. Я маю на увазі пана Вілкула і пану Королівську. Хочу вам повідомити, що це не останні виклики на допити по кримінальним провадженням, що стосуються високопосадовців. Я впевнений, що після допитів, проведення інших процесуальних дій, будуть зроблені належні висновки, і якщо буде вина доказана, то будуть подання з моєї сторони на притягнення цих людей чи інших людей, громадян України, народних депутатів України передусім, до кримінальної відповідальності та арешт. Я маю до вас знову серйозне прохання. Ви сила така, що дай Боже кожну таку мав силу мати, зверніться до депутатів з проханням терміново вирішити питання про зняття своєї депутатської недоторканності. Це буде найкращий вихід для держави України і у всьому світі. Далі, що стосується подій. Я вже казав, що всі дії були законні в межах виконання спецоперації. Я хочу привернути вашу увагу, оскільки цей факт залишився чомусь поза увагою преси. Можливо, ми, як правило, результати своєї роботи самі не особливо там показуємо і коментуємо, а даємо сухі, як ніби зведення з фронту, матеріали в наш прес-центр. Але 30 жовтня поточного року в місті Дніпропетровську, тобто за день до проведення широкомасштабної операції, в Дніпропетровську було проведено ряд слідчо-оперативних дій, обшуків, виїмок, зокрема, щодо структури, яка, ну скажімо так, з державного бюджету вкрала, м'яко скажу, 26,7 мільйона гривень, а також мінімалізувала податки в бюджет на приблизно 500 мільйонів гривень. Сума непогана, якщо врахувати, що йдеться про мережу відомих супермаркетів під назвою «Бруснічка». З ким вона афілійована і асоційована, думаю, вам буде нескладно розібратися самим. Але про це чомусь ніхто не говорить. Це з приводу того, що ми займаємося тільки одними проблемами. А взагалі, я хотів би розпочати свій коротку доповідь з фільму. Цей фільм, я прошу звернути увагу, скажімо, активізація діяльності злочинного груповання, яке ми зараз документуємо, співпала якраз з вбивством нашого офіцера, капітана Віктора Манзика, родом з Волині, який працював в Волновасі, який займався перешкоджанням незаконним переміщенням товарів із зони та в зону АТО,
оскільки там були проблеми, і денний оборот на окремих КПВВ складав до 1 000 000 гривень, ділилися в день. Я не кажу, що наші святі, але ми своїх арештовуємо регулярно. За це поплатилися окремі керівники Донецького управління, той час посадами. А Віктор Манзик поплатився за це життям своїм. Це був березень 2015 року. Більше того, я скажу відверто, я зробив дзвінок на той час Геннадію Олеговичу, просив, оскільки ми розуміли, звідки віє вітер. Ми зрозуміли, хто скоїв це вбивство. Я попросив, я вас дуже прошу, говорю, віддайте, будь ласка, нам тих людей, для того, щоб ми змогли об'єктивно по закону розібратися. Оскільки наш капітан був цинічно застрелений в потилицю з його ж автомата, коли намагався переконати напів, вміняємо не зовсім українське слово, людину, вести себе прилічно і дотримуватися закону. Значить, вбивство скоїв Денис Гордієв, який зараз під слідством, і Артем Мартиненко, який теж є причетним, вони є членами охорони фірми «Січ», яка афілійована, скажімо так, з громадянином Кошляком. Так от я хочу сказати, в кожній медалі є дві сторони, як мінімум. Фонд оборони України зробив немало доброго, і я переконаний, що багато. Я не хочу ніяким чином кинути тінь на нормальних волонтерів, справжніх, щирих, які віддавали останнє, несли з дому, ризикували життям, їхали на фронт, тягали ті каски, броніки, харчі. Але я переконаний, що більшість з них навіть не здогадувалися про цю другу сторону медалі. Для чого був потрібен цей фонд лідерам ОЗУ, до якого входили на той час? Звичайно, Геннадій Олегович, поважний чоловік, разом з Хазаном, Кошляком, Нелекришвілі, кримінальне прізвисько Нарік, ви знаєте, Олійник, злодій в законі, так званий Умка. Це злочинне угруповання спеціалізувалося на викраденні людей, називалося сьогодні Сергій Рудик, Олександр Велічко. Саме за матеріалами проваджень, за командою керівників, так звані приватні охоронці Кошляка, озброєні автоматами, здійснювали викрадення і тиск чинили на цих людей. Легалізація доходів, отриманих злочинним шляхом. Ми показали в цьому відео роботу нашої служби по конвертаційному центру. 23 жовтня, підкреслюю, 23 жовтня, за два дні до виборів. На сайті СБУ ви зможете побачити, де написано коротко і сухо, що конверт мав відношення або легалізовував кошти для однієї з політизованих структур, яка бере участь в перегонах. Зараз можна сказати, до кого він мав безпосереднє відношення. На потреби потенційного кандидата в мери міста Києва за попередніми скромними підрахунками було обготівковано порядка 50 мільйонів. За попередніми скромними підрахунками. Я думаю, що в ході слідства розставлені будуть ці крапки над «і». Добовий оборот конверта сягав 15-20 мільйонів гривень. Добовий конверт. До речі, під час затримання злочинців на X5, BMW X5, з трьома прострілими колесами з вулиці Тимошенка домчали до Хрещатика. Були затримані, кинули машину, потім тікали. В районі Хрещатик 36. Хочу доповнити ще до того, що він казав по ОЗУ. Це ОЗУ не сьогоднішнього дня. Це ОЗУ давнішнє і має тривалу історію, починаючи ще з 2000 років. І наші слідчі разом з представниками Служби безпеки України розслідують ці провадження, котрі мали місце і раніше. І я впевнений, що згодом ви почуєте і побачите, ну, може, не в повному масштабі, а дуже приблизно у всіх масштабах оці діяльність цього ОЗУ, коли і людей вбивали, і мучили, і тортуру були. А я зараз поставлю слово пану Білому з цих питань. Дякую, добрий день, шановні колеги, шановні присутні. Я як представник Державної фіскальної служби, також згідно з нашою компетенцією, певну частину матеріалів, які були вилучені під час процесуальних дій Генеральною прокуратурою України і Служби безпеки України, було передано для аналізу в Державну фіскальну службу. Термін минув ось невеликий, але за цей час є певні дані, є певні результати, хочу на них коротко зупинитися. Як ви знаєте, під час обшуків
і процесуальних дій було вилучено велику кількість печаток, документації суб'єктів господарської діяльності, значні суми готівки. Попередньо встановлено, що там, де були вилучені більша частина, там 94 печатки, лише 14 з них були ті структури, які зареєстровані за цією адресою. Ще 80 підприємств, де документи і печатки, і інші ключі доступу клієнт банку, не мали жодного відношення до цих адрес. Причому сфера діяльності цих підприємств різна. І торгівля рудою і металами, і транспортні перевезення, і торгівля зерновими, і будівництво, і складське господарство – абсолютно різні сфери. Коли ми почали аналізувати ці підприємства і ті печатки, які нам були передані Генеральною прокуратурою Служби безпеки, близько 30% зі там 130 підприємств, близько 30% є або банкрутами, або не встановлені за місцем своєї реєстрації, офіційного знаходження. Надалі триває перевірка, і всі ці дані ми надамо, але потрібен певний час для аналізу, відповідним чином процесуально це маємо закріпити. Далі. Що стосується готівки, також питання, яке потребує дослідження. Звідки, чому, яким чином, де воно було обготівковано, це також зараз в роботі і буде досліджено ретельно Державною фіскальною службою. Ще одне питання – ключі управління доступом клієнт банку. Ви всі знаєте, що відкриття рахунків за кордоном неможливе або неправомірне без згоди Національного банку України. Наразі, як представник фіскальної служби, не можу стверджувати щодо законності отримання або наявності таких ключів, але це також питання буде вивчено і розслідувано. Тепер стосовно фонду благодійних організацій. З тих матеріалів, що нам передала Генеральна прокуратура, було вилучено документи 6 благодійних організацій, кілька інвестиційних фондів та фінансових компаній. Попереднім аналізом, який ми змогли зробити от за півтори доби, з підключенням фінансового моніторингу, Державного фінансового моніторингу України, по цим документам в нас є вже питання, які потребують вивчення, тобто характер операцій, яких викликає певну підозру, на 200 мільйонів гривень по 6 організаціям, ще раз говорю. В тому числі і Фонд оборони України. Ми зробили попередню розкладку тих операцій, ми надамо їх, які, звідки надходили кошти до Фонду оборони і куди ці кошти витрачалися. Попередню розкладку, тому що більш повну інформацію, на жаль, вона потребує часу. З того, що ми бачимо зараз, є операції, які фактично є безтоварними, є операції, я маю на увазі, я говорю поки що, за підозру по тим даним і по тим документам, які в нас є. Зокрема, перерахування коштів на закупівлю бронежилетів на організації, на які ніколи не було приходу, тобто на які ніколи ці бронежилети не закуповували. Перерахування коштів на структури, які не звітують в Державну фіскальну службу, які, наприклад, один з фізичних осіб-підприємців, який є пенсіонером, отримав 17 мільйонів гривень на закупівлю бронежилетів та інших товарно-матеріальних цінностей, 17,3 мільйони гривень, подав звітність лише на 1 мільйон гривень і не є платником, не отримав свідоцтво платника єдиного податку. Як я вже казав раніше, перераховувались кошти на ті структури, де ніколи не були, де куди ніколи не надходили товаро-матеріальні цінності, за які були перераховані кошти. Це те, що ми бачимо зараз з попереднього аналізу документів. Звичайно, все це має бути підтверджено або спростовано, процесуальним образом оформлено і буде передано в Генеральну прокуратуру для долучення до кримінальних справ
і використання чи не використання у якості доказів відповідним чином, як це буде зрозуміло, за результатами нашої роботи.